На Всеукраїнський форум «Сильної України» представники партії з'їхалися з усієї держави. Разом обговорюють майбутнє зовсім іншої України з новими лідерами. Популярність Сергія Тігіпка в Україні достатньо висока. Однак сам голова партії переконаний, одне з головних завдань – виховати регіональну управлінську еліту. И тут очень важно запустить вот эти звездочки местные, для того, чтобы оттуда вырастали, начали двигаться лидеры. Мы очень внимательно подходили к выбору мэров. Вы видели, достаточно симпатичные, молодые, такие открытые люди, которые чего-то уже добились, каждый в своем каком-то направлении, за которыми уже есть какие-то решения, такие хорошие, прогрессивные. Поэтому очень важно, чтобы там было лидерство, чтобы оттуда сейчас исходила инициатива. Заступник голови партії Олександра Кужель говорить, сьогодні на розгляді знаходяться заяви 15 тисяч людей, які хочуть поповнити лави нової політичної сили. При цьому кількість людей, які бачать необхідність реформ, постійно зростає. Сьогодні це вже більше 20% хочуть змінень, хочуть реформ. Значить, це майбутня платформа нашої партії. Я би хотіла привести вам деякі цифри статистики. Сильна Україна росте постійно. В апреле нас было, вы послушайте, 414 человек, в мае 23 тысячи, в июне больше 35. За июль, август и начало сентября количество членов партии выросло на 2/3. Сегодня уже нас акцент. Слушаємо внимательно. 73 тисячі. Необхідність оновлення політичної еліти довели народні праймеріс, які були проведені партією. Кожен кандидат від партії повинен був отримати оцінку українського народу. Люди самі вирішували, хто є достойним кандидатом від сильної України. Ми виконали свою обіцянку і залучили народ до політичного процесу на самому початковому етапі підготовки до виборів. По-друге, ми впевнені, що в наших партійних списках не з'являться сумнівні особистості. В них не буде місця людям з судимостями чи кримінальним авторитетом. Бо оцінювали наших кандидатів не за обсягом гаманця, а враховуючи думку виборців. Сергій Тігіпко переконаний, сьогодні його команда може знайти підтримку по всій Україні, тому що вже націлена на конкретні реформи та реальні дії. Що стосується місцевих рад, то ми будемо представлені практично у близько 800 радах, я так вважаю, і по чисельності тих осередків, які були свого часу зареєстровані, які розпочали роботу, це той мінімум, який ми собі поставили. Але можу сказати, що боротися будемо по всієї Україні. Ми не ставимо якісь там регіоналізації якоїсь не робимо для себе. Буде схід, захід, південь, північ, все. На Всеукраїнському форумі Сергій Тігіпко показав, в нього є команда, яка може приймати сильні рішення.